Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. 22 травня у рамках святкування 248-ї річниці від дня заснування міста Кривий Ріг відбувся концерт камерного оркестру «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії під керівництвом диригента та заслуженого діяча мистецтв України Василя Крячка. Та більш детально про сам захід ми і поговоримо сьогодні наступні 15 хвилин з нашою гостею Ольгою Якубовською, головою громадської організації Криворізька міська асоціація «Арт-Культура». Вітаю, пані Оля. Вітаю. Давайте ми відразу перейдемо до теми нашої програми і поговоримо більш детально про концерт сам, так, і хто став ініціатором його, так, і хто приймав участь у організації. Ідея проведення такого заходу належить громадській асоціації «Арт-Культура». Сумісно така ідея виникла у нас з керівником центру «Я Маріуполь» Володимиром Курським. Коли ми дізналися, що саме наразі вже відновився у своїй роботі і працює, розпочав свою таку роботу повноцінну, саме цей оркестр, який гастролював на той час ще за кордоном, і його керівник також знаходився в Німеччині за кордоном, тому виникла така ідея. І у нас все вийшло, ми дочекалися своєї такої черги, тому що у оркестру дуже потужний такий був насичений графік роботи, їх концертної діяльності. І вдалося, ми запросили, хочу сказати, що залюбки, вони віднеслись до нашого запрошення, тому що об'єднують дуже такі тісні стосунки і взаємозв'язки з містом Кривим Рогом, саме цей оркестр, з нашим Криворізьким фаховим музичним коледжем, у них дуже приємні такі тісні стосунки, творчі, колаборації різні. Наші студенти фахового коледжу приймали участь на той час, у мирні часи, коли відбувався фестиваль такий дуже відомий класичної музики у Маріуполі. Вони так здружилися, тому саме цей проєкт був реалізований, і вони згодились приїхати і подарувати такий творчий, музичний, незвичний дарунок до дня народження нашого міста. Тобто, можна сказати, що вже така довга співпраця, так, між нашим містом. Так, навіть у такі важкі часи не загубилися, продовжували не спілкуватися, і саме це запрошення вони дуже залюбки прийняли і приїхали до нас. І тим паче ще хочу сказати, що у цьому концерті приймали участь також і наші студенти Криворізького фахового музичного коледжу, які допомогли зробити так, щоб оркестр звучав більш потужно, і саме це такий був сумісний творчий проєкт. Чудово. І хочеться відразу вже хочеться запитати, наскільки багато поціновувачів от класичної музики є в нашому місті? Знаєте, коли тільки вийшов рекламний пост, що саме такий захід відбудеться, цей захід був благодійний, він був безкоштовний. Ми знайшли громадську організацію за підтримки нашого управління культури Криворізької міської ради. А також залучили наших партнерів, спонсорів, які допомогли нам здійснити саме цей проєкт, тому захід був повністю безкоштовний, але він був благодійний. Ми також збираємо, продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Наразі у нас інша мета збору. Тому з перших днів, коли вийшов саме пост, інформація про те, що відбудеться такий захід, ми навіть не очікували стільки дзвінків і стільки бажаючих саме попасти. До останнього дня, навіть до дня концерту ці дзвінки вже не переставали поступати, але ми завершили бронювання місць, тому що, на жаль, театральна зала Палацу культури і час, в який відбуваються усі події, не можуть нам дати можливість наповнювати наші зали на 100%. Але бажаючих було дуже багато, і хочу відмітити, що аудиторія, яка була на нашому концерті, вона була така дуже зрозуміла, дуже така не просто аудиторія, яка проходила повз Палацу культури і вирішила зайти і долучитися. Це була зрозуміла аудиторія, музична аудиторія, професійна аудиторія, яка кожен виступ, кожен номер оркестру, кожне виконання твору сприймала на ура і на біс. Чудово. Яка атмосфера загалом панувала?
Ну, камерний оркестр – це дуже таке мистецтво, музика. Вона, навіть, ну, я так вважаю, що вона зрозуміла кожному, але вона така вибаглива, тому аудиторія була дуже така, знаєте, спокійна, така врівноважена. Все якось так було, начебто окутана в якусь таку оману. Таку. І трохи нам все ж таки вдалося виконати головне завдання, яке наразі наш мистецький фронт, культурний фронт постійно працює над тим, щоб трохи відволікти людей, трохи такі провести з ними арт-терапію своєрідну. Нам вдалося, тому що всі, хто виходив після концерту, вони були такі наповнені і трохи такі відволіктись все ж таки їм здалося та проникливо відчували цю саме музику. Тому що звучали класичні твори, які були відомі, це хіти у класичній музиці, а класична музика, вона вічна. Угу. Як і музика взагалі, яка не має кордонів, і вона об'єднує, зрозуміла для всіх також, і не має певних якихось бар'єрів. Ну, як ще казав наш знаменитий актор Леонід Биков, так, все приходить і відходить, а музика вічна. Так. Так. Пані Ольга, от центр «Я Маріуполь», так, от він дуже активно співпрацює з нашою місцевою владою, так, з нашим містом, ми їм активно допомагаємо, вони щось створюють постійно. І от чи можна назвати цей концерт такою собі, таким собі творчою колаборацією, таким жестом вдячності, так, от саме маріупольців, жителям Кривого Рогу за цей прихисток, теплий, так, прийом. І теплий прийом. Так. Так. Знаєте, ми з центром «Я Маріуполь» співпрацюємо вже більше року, з самого початку, як вони розпочали свою тут роботу. Хочу сказати, що це дуже креативні, завзяті люди, які приїхали до нас. І вони допомагають нам, а ми допомагаємо їм. Їх на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, близько на обліку 1600 чоловік. І саме маріупольська громада дуже так чуттєво від неслася, і вона вчора близько 50 осіб прибули саме на цей концерт підтримати своїх, угу. Підтримати диригента, який пережив дуже важкі часи за останній період часу, коли він ділився своїми спогадами про ці важкі часи і про те, як колаборанти намагалися навіть створити філармонію ДНР, де він повинен очолювати цю філармонію. Я вважаю, навіть... це було прямо під час вчора концерту? Це було, це він розповідав, коли саме відбулись події відомі усім у Маріуполі, тому трохи так ділився. І дуже таким, знаєте, таким проникливим була у фіналі, це коли Василь Крачок, такий творча особистість повністю, він розплакався прямо на сцені. І це було дуже так зрозуміло усім, і люди відчули цю енергетику, що це непросто. А маріупольці, вони вже на сьогоднішній день, ті, які мешкають у нашому місті, вони вже криворожани, тому ми дуже раді, що у нас така з'явилася активна спільнота, активна громада нових мешканців. Чудово. А які відгуки від містян, від тих же самих нових криворіжців, які були на заході? Ну, відгуки позитивні, тому що, на жаль, у нашому місті, ну, в зв'язку з тим, що зараз відбуваються такі страшні події, ми не маємо змоги приймати такі оркестри, влаштовувати такі заходи, більш масові, більш такі грандіозні. Тому цей захід, він був такою родзинкою. Те, що відрізнялось від попередніх і заходів, які останнім часом відбувалися, до яких ми, мабуть, звикли. Це така, вона не масова культура водночас, камерний оркестр, але все ж таки вона зрозуміла. Зрозуміла кожному і доступна кожному. Так, а чи планується в майбутньому щось подібне для тих поціновувачів, які не змогли потрапити там, на жаль, так, на цей виступ, який проходив вчора? Так, ми зрозуміли, що це потрібно, що це може відбуватися в подальшому, тому обов'язково ще щось цікавеньке будемо придумувати на цей в наступному. Тобто всі поціновувачі можуть бути спокійними, ще щось будемо цікавеньке. Будемо сподіватися,
на Бога, на наші Збройні Сили України, що нам дасть змоги, і обов'язково ще такі культурні події будуть у нашому місті, звичайно. Чи будуть вони також в колаборації з «Я Маріуполь»? Класно ми співпрацюємо, вони дуже гнучкі, дуже такі креативні, дуже легкі такі на підйом, тому думаю, що так, тому що їм це також потрібно, так як наразі, я розумію, вся міська Маріупольська рада, вона працює дуже активно, але, на жаль, вона фізично не присутня у своєму місті, тому їм потрібно, звісно, десь фізично знаходитись і реалізовувати свої проєкти, яких дуже багато. І залюбки ми підтримуємо будь-яку ідею. Вони наші, а ми їх ідеї. Ну що, чудово. Пані Ольга, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, за ці колаборації, які ви проводите з «Я Маріуполь», в їх підтримку. І, звичайно, в підтримку нашого міста і в підтримку нашої скорішої перемоги. А я хочу у канун нашого свята нашого рідного міста Кривий Ріг, привітати усіх наших мешканців, побажати усім, звісно, миру, перемоги скорішої, добра, злагоди та всього найкращого. Чудово. Слава Україні! Героям слава! А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була голова громадської організації Криворізька міська асоціація «Арткультура» Ольга Якубовська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре!